більше про нинішній стан української енергетики розпитаю Анатолія Замука, тимчасового виконувача обов'язків голови Держенергонагляду. Пане Анатолію, вітаю вас, добрий вечір. Вітаю вас, вітаю глядачів, добрий вечір. Пане Анатолію, сьогодні в Україні черговий день без обмежень. І ну, це найкращий показник роботи енергетиків, за що їм, звісно, величезна дяка. Утім, через ворожі удари ситуація, звісно, вкрай далека від нормальної. Тож, який стан нашої енергосистеми на тепер? Ну, як ви правильно сказали, ми вже котрий день працюємо без обмежень. І це дійсно показник дуже, ну, скажімо так, приємний для енергетики, тому що ну, таким чином ми, як то кажуть, висловлюємо свою шану нашим громадянам. Зрозуміло, що на сьогоднішній день ситуація вона складною є, то оскільки дійсно різні, скажімо так, втручання в роботу енергетичної галузі, вони не додають їй надійності. Зрозуміло, що наші прикордонні райони мають на сьогоднішній день не таку чітку надійність і таку можливість отримувати електричну енергію, як наші центральні і західні території. Але ми максимально ведемо до того, щоб і там відновлювати своєчасне електропостачання. Зрозуміло, що на сьогоднішній день, ну і завжди в енергетиків є такий показник, як частота струму в електричній мережі. Да? І ми говоримо зараз, що вона 50 Гц, тобто ми йдемо за такою стабільною ситуацію. Якщо казати вже про наші інші здобутки, то паралельна робота з Європою, виконання всіх перетоків – це теж досить важливий показник для діяльності галузі. Зрозуміло, що на сьогоднішній день ми не можемо покривати все власною генерацією і долучаємо до цього і імпорт, який йде до нас, але будемо говорити про те, що це є вже такий відпрацьований механізм енергетичної галузі і ті баланси, які ми досягаємо, це є здобуток енергетиків для наших громадян. Пане Анатолію, я частіше за все запитую ваших колег про те, що роблять енергетики, а от хочу запитати вас, чи навчилися, на вашу думку, українці економити? От як можна якось оцінити, наскільки споживачі дослухаються до закликів заощаджувати електрику? Ну, це дуже складне питання, тому що таких індикаторів залучення на сьогоднішній день нема. Можна використати дуже простий індикатор, це ввечері пройтися по району міста, по вулицях міста і побачити, як відбувається, ну, скажімо так, використання електричної енергії в оселях. На жаль, в певних ситуаціях можна констатувати той факт, що ну, не зовсім наші ще громадяни дослухаються до ситуації, коли треба вимикати світло, працювати, скажімо так, як мінімум використовувати його економно. Я не кажу енергозбереження запроваджувати, це теж дуже важливий аспект. Але саме економно використовувати електричну енергію. Хоча можу сказати, що люди літнього віку на сьогоднішній день максимально чутлива така група. Вони і переходять і на нічний тариф, використовуючи двозонні лічильники. І, в принципі, не починають працювати з, ну, скажімо так, не від того, що хотілося б зробити, а від того, що є потреба, і цю потребу треба реалізувати. Я маю на увазі навіть теж прання, яке відбувається в кожній оселі, ну, зрозуміло, що може десь використовуватися і без електрики. Я розумію, що ми рухаємося трошки в інший бік з точки зору європейських цінностей і всього такого, але мова йде про те, що і про це треба не забувати. Будь-яка економія електроенергії – це зайва кіловат-година, яка буде видана на тих територіях, де, ну, скажімо так, є обмежений доступ до електричної енергії. Скажіть, будь ласка, ну всіх точно цікавить, що буде взимку. От я запитаю так, в стані, який є на тепер, якщо теоретично припустити, що, от, наприклад, такий стан буде і обстрілів нових руйнувань не буде енергооб'єктів, чи будуть відключення, коли температура впаде? Ну, ви розумієте, що прогнози давати це за на сьогоднішній день не дуже, як то кажуть, приємна ситуація. Я можу сказати єдине, що на сьогодні, що ми абстрагуємося від ситуації, скажемо, що в нас не буде обстрілів, що в нас буде, та температура буде знижуватися, це зрозуміло, але і генерацію ми теж готуємо для того, щоб підхопити ці процеси. Я можу сказати, що вплив на наших мешканців буде мінімальний, якщо ми зафіксуємо цю ситуацію для, ну, скажімо, без розвитку. Зрозуміло, що на це, ну, скажімо так, є різні причини, і ми будемо говорити, що
Конкретну ситуацію вже побачимо по факту. Угу. Але якщо дивитися по суті, то у нас резерви на сьогоднішній день є. А чи достатньо у нас ресурсів для відновлення енергосистеми? Чим і чи допомагають нам партнери наші? Ну, як було в попередньому вашому репортажі, дійсно, на сьогоднішній день європейські країни максимально приймають участь в відновленні різних, скажімо так, аспектів в енергетичній системі України. Більше того, можу сказати, що на сьогоднішній день будуються плани, пов'язані з відновленням певних втрачених елементів, але вже з, скажімо так, з баченням того, як воно має працювати в більш розвинутому, більш правильному форматі. Можна говорити про те, що гуманітарний наш хаб, який існує в Міністерстві енергетики, постійно займається питаннями розподілення енергетичних об'єктів. Вони є різні, вони є поточного плану, вони є перспективними, але ці процеси не зупиняються. Пане Анатолію, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, який ви нам приділили, і, звісно, за вашу і ваших колег роботу. Це Анатолій Замулко, тимчасовий виконувач обов'язків голови Держенергонагляду. Дякую вам.